Моє вітання усім глядачам телеканалу «Перший діловий». Мене звати Євген Наумов. Сьогодні обговоримо трохи більш політичне, ніж економічне питання. Полягає воно у тому, що в деяких заявах, як то незаконно захопили владу, давали хабар чиновникам з Євросоюзу і обіцяли олігархам вигоду. Ось такі заяви, власне, зробив екс-нардеп Давид Джванія щодо правління державою Петра Порошенка. І сьогодні обговорити цю тематику ми запросили до відеозв'язку Олександру Решмеділову, політолога. Мої вітання вам, пані Олександра. Вітаю. А також Руслана Бортніка, політичного консультанта. Вітаю вас, пане Руслане. Доброго дня, колеги. Отже, заяви лунали впродовж наступного тижня і минулого тижня, вибачаюсь, і, напевно, це ще не кінець. Всі ми їх не обговоримо, там забагато політики, ми все ж перший діловий, відповідно, нас цікавлять більше гроші, економіка, ну і все, що із цим пов'язано. Тому зупинимось на кількох, як на мене, таких найцікавіших пунктах. Зокрема, звісно, про те, що пан Клімкін, який був за часів Порошенка міністром закордонних справ, мовляв, передав високопосадовцю з Євросоюзу аж 5 мільйонів євро через посольство України в Німеччині. Передача грошей відбулася начебто заради підтримки Петра Порошенка європейцями на виборах. Тож, пані Олександра, на вашу думку, чи дійсно мав справу хабар європейським чиновникам? Адже кажуть, що там зовсім інший менталітет, і слово «хабар» це відразу означає в'язниця. Дивіться, мені взагалі не подобається, що можемо з вами робити. Мені б хотілося оперувати фактами. Якщо така ситуація була, і її свідок, яким себе вважає пан Жвані, і він готовий надати свідчення, які будуть вірно зафіксовані правоохоронною системою, і він як свідок надасть такі дані, то ми зможемо говорити про певний фактаж. Будь-які припущення, версії, кому як здається, суб'єктивні позиції не мають нічого спільного з тим, що можна буде назвати доказовою базою. Другий момент. Якщо пан Жванія називає певні прізвища, які так само можуть бути фігурантами справи, то це логічно, якщо ці прізвища так само нададуть свою позицію і будуть заслухані як свідки або як фігурант. Цього на даний момент ми не бачимо. Тому поки ми бачимо резонансні заяви з боку пана Жванії, який вже робить цілу серію таких звернень. Я так розумію, що, можливо, це не останнє, або тільки перше, скажімо, такі початкові якісь заяви. Можливо, частина з них буде в публічній площині. Можливо, вона частина мігрує безпосередньо вже в off-records, так звану доказову базу, або умовно, скажімо, в судові площини. Поки це початки, тобто це початок великого якогось там розслідування шляху. Другий момент. З приводу фігурантів. Порошенка, оточення, кадрів, умовно, увесь минулий електоральний цикл. Якщо справи, в яких фігурують, будуть синхронізовані між собою, то я не виключаю якоїсь великої справи, пов'язані з Порошенка або навколо нього. Тобто, або можуть бути дрібні справи, подріблені, і кожна з них буде окремо розглядатися. Це вже насправді, за якою логікою буде рухатись так само правоохоронна система. Поки ми бачимо певне буксування в цьому напрямку і хотілося б більше активізації. Якщо ми не будемо мати насправді, скажімо, такий певний каламбур, що я ваш вирок, це залишиться лише перед виборчими якимись гаслами і не більше. Як на мене, просто такі заяви, умовно кажучи, як зазначають деякі, це передумови для великого шухеру, як то кажуть. Тим не менш, той же пан Клімкін, він все ж відреагував на подібні заяви і зазначив, що не могла взяти Ангела Меркель подібного хабаря.
І знов-таки починається розмова, що то була не Ангела Меркель, що то просто передавали у посольстві, і, мовляв, задіяні були не висока посадовці, а інші люди. Ну, якась виходить не зовсім зрозуміла річ. І, ну, пане Руслане, ось ваше ставлення, ось принаймні до звинувачень щодо хабара Євросоюзу. Ну, ви знаєте, в будь-якому разі ці заяви мають бути перевірені, адже говорить їх, ці заяви озвучує вагома політична і економічна фігура, колишній народний депутат, і тому те, що вони сьогодні не перевіряються, чи особа недопитана, на жаль, мені здається, що це недопрацювання нашої правоохоронної системи. Навіть якщо ми цим заявам зовсім не довіряємо, чи ми їм абсолютно довіряємо цим заявам, в будь-якому разі тільки правоохоронці можуть поставити хоча б якихось три крапки в цій ситуації. А відсутність розслідування і перевірки цих заяв лише підвищує їхню вагу політичну, лише привертає до них увагу, лише викликає певні сумніви всередині українського суспільства. Що стосується Меркель всього і суті цих заяв, я не знаю, навіщо Клімкін взагалі згадав Меркель. От я вважаю, що це якась дурниця, це помилка. Поза межами не то, що дипломатії, а поза межами навіть здорової логіки якоїсь певної. Тому що згадувати одного з найповажніших європейських та й світових політиків в контексті української корупційних звинувачень безпідставно, необґрунтовано, ну це штанга, це якась незрозуміла, абсолютно хибна дія з боку Клімкіна, яка може вести лише до погіршення україно-німецьких стосунків чи ставлення Меркель до самої ж тієї ж самої України. Що тут це не професіоналізм просто. Що стосується того, кому можливо давали хабарі, звучать різні прізвища. Якраз німці серед цих хабароотримувачів потенційних якраз і не звучать. Я думаю, що якраз про них і розмова сьогодні не йде. Ми чудово розуміємо, що ці заяви, а вже цих заяв 6 жвані, 6 відео, вони є політичним інструментом, а не юридичним на сьогодні, тому що когось покарати за результатами цих заяв неможливо. Тим політично вони б'ють по Петру Порошенку, вони, можливо, потенційно послаблюють підтримку Петра Порошенка з боку Європейського Союзу, європейських політиків, чи дискредитують цю підтримку. А тепер будь-які голоси в підтримку Петра Порошенка будуть сприйматися через призму заяв Жвані про хабарі європейським політикам. Це є політичний інструмент напередодні і місцевих виборів, і, можливо, протестної осені, нового Майдану, нових масових протестів, які готує команда Петра Порошенка. Ну так, про це говорять. І на фоні нової атаки на бізнес-активи, бізнес-імперію самого Петра Порошенка. Багато хто зображених раніше ним людей, пограбованих олігархів, а Жванія саме такий пограбований олігарх, його банк, Діамант-банк, основу його бізнес-імперії, якраз під час керування Петра Порошенка було закрито. От вони зараз з ним також зводять рахунки, і це теж треба усвідомлювати. Можливо, саме тому він згадує Діамант-банк і називає одним з джерел фінансування подій на Майдані у 2014 і 2013 роках саме посольство Литви. Як ви ставитесь до цього? Чому він називає саме свій банк? І, мовляв, це намагання якось приховати щось, адже в своєму банку вже, напевно, ніхто нічого там не знайде. Пане Руслане. Дивіться, що стосується Діамант-банку, зрозуміло, що тут є особистий мотив Жванії зводити рахунки з Петром Порошенком. Але цей мотив не має нас якимось чином відволікати від необхідності перевірки цих заяв. То їх все одно необхідно перевіряти, навіть якщо є очевидний особистий мотив. Якщо це був банк, який фінансував протести 2014 року, Майдан, то я думаю, що Жвані, як власник цього банку, мав доступ до всіх відповідних документів. І очікуємо, ну, нехай покаже якісь, не знаю, платіж. Він же каже, що в нього є документи, і він готовий їх продемонструвати, так. Але поки що не демонстрував нічого. Так, і якщо що стосується Литви, ще трошечки додам зараз. Чому Литва? Тому що сьогодні в значній мірі на Литву опирається елемент зовнішньої підтримки Петра Порошенка, взагалі на Прибалтику, Литву, Латвію. І це намагання сказати, що ця сторона, ці прибалтійські країни Європейського Союзу, вони не є об'єктивними, вони є просто частина
такої зовнішньої компанії Петра Порошенка. Можливо, навіть вони там причесні до якихось корупційних оборудок, вони причесні для повалення влади в Україні в 2014 році. Намагання дискредитувати як саму сторону, так і намагання послабити, зменшити підтримку Петра Порошенка з боку цих європейських політиків. Пані Олександре, на вашу думку, ваше ставлення до цих заяв щодо фінансування подій на Майдані 2014 року і, власне, озвученої нами фінансової установи? З приводу Діамант-банку я не виключаю, що намагання зараз пана Жвані дати такі заяви може слугувати приводом для нових перевірок в цій установі, додаткових. Подивимось, чи вони будуть, задля того, щоб встановити факт. Я навряд чи думаю, що вони щось встановлять, але такі перевірки можуть бути, тобто можуть викликати додаткові незручності вже умовно там новим власникам і решті вже в стадії ліквідації. Ліквідації. Ну, все ж, ну, ми ж розуміємо, як воно все одно має відбуватися, і це насправді не є предметом, ну, скажімо, ключовим зараз розмови, тому що це такі дотичні моменти, знаєте, які умовно, я повністю погоджуюсь з Русланом, не міняє суті справи. Якщо там вдасться щось знайти, ну добре, будемо розговорити про додаткову фактажну базу. Поки ми бачимо, що все одно, а хотілося б говорити про посилення саме доказової бази, якщо є взагалі політична воля і бажання її розслідувати. Бо насправді бюрократична машина правоохоронної, правової системи, вона може бути настільки неповороткою, що це може тривати, і знаєте, як нас люблять казати, там, справа століття, так вона століття може і умовно, ну, якщо так жартувати, собі і рухатися дуже-дуже-дуже повільно. З приводу фінансування, ну, так само повністю погоджуюсь, що, ну, якщо таке можна встановити, то так само хотілося б дізнатися, чи все це лише тільки до тієї позиції, тієї інформації, яку володіє пан Жвані. Я не думаю, що все зводиться лише і буде концентруватися тільки на ньому. Подивимося, чи будуть додаткові прозріння, або посилення пам'яті, або бажання написати мемуари, або звернення ще в когось з колишнього оточення Порошенко. Просто нагадаю, що і Деркач, і Оніщенка, і Жвані – це все ж таки наближені люди з оточення, всі вони мають Порошенка, всі вони мають різні зовсім мотиви, всі вони можуть мати зовсім там різну, різний бекграунд, але все одно це такі, знаєте, пазли з одного фрагменту електорального, принаймні так. Подивимося, чи додасться ще додаткових даних, можливо, в нас будуть ще якісь там зіркові свідки або ще щось на кшталт того. Тоді будемо говорити про те, що можна буде мати певну повноту інформації. Чи можемо ми говорити в зв'язку зі згадуванням Литви про якесь міжнародне розслідування, пані Олександра? Ну, це вважання. Міжнародні розслідування можуть лише бути тільки за згодою сторін. Поки мені здається, що ми отримаємо або певне, скажімо, затища. Насправді, ось те, що казав Руслан, я погоджуюсь, ну, наприклад, із, не тільки з Литвою, і з Німеччиною, яка дуже важлива нам і в нормандському форматі, в перемовному, і взагалі як партнер. Ну, насправді, всі будь-які звинувачення в бік міжнародних гравців, серйозних гравців, бо давайте розуміти, Німеччина взагалі локомотив Європейського Союзу, страни Балтії – це партнери безпосередньо по Балто-Чорноморським країнам, по цій співдружності, по допомозі, по різним моментам, ну тоді це буде погіршення, ще погіршення відносин. Це не питання в тому, чи, скажімо, ми отримуємо якісь роз'яснення, що сталося тоді періоду Майдану, і яку допомогу ми отримали від європейських країн. Я думаю, що просто додаткові суб'єктивні моменти, там достатньо така вже, ну, стала конструкція владна, і якщо якісь прізвища будуть фігурувати в серйозних скандалах, ну, перше, це буде провокувати внутрішні політичні так само розбірки, чвари всередині цих країн. Ви ж розумієте, що така інформація не може залишитися, ну, умовно, там, непоміченою. Треба розуміти, наскільки це буде у фокусі, чи це буде, умовно, додатковим фактором. Пане Руслане, знов-таки хочу згадати один з меседжів
Давіда Важайовича про те, що Петро Порошенко всіляко намагався потрапити у владу, нехай не так вдало, в нього виходило в це попередні роки. І, зокрема, 2012-го, мовляв, Петро Олексійович просив дозволу Віктора Януковича на балотування на посаду мера столиці. І, мовляв, обговорював з оточенням Януковича цей процес і обіцяв виконувати усі накази, що будуть надходити з Банкової. Чи дійсно, на вашу думку, Петро Олексійович хотів повернутися так у владу і погоджувався навіть не на найвищі посади і міг бути задоволений навіть посадою столичного голови? Це відома досить історія. Дійсно, в свій час Петро Порошенко розглядався на посаду представника від команди партії регіонів на мери міста Києва. Це відома історія. В мене немає багато підстав сумніватися в достовірності цієї інформації. Крім того, треба пригадати, що Петро Порошенко був міністром в уряді Азарова вже під час президентства Віктора Федоровича Януковича. І тому в свій час він був одним з засновників партії, яка потім перетворилася в партію регіонів. Він завжди був близький до цієї команди, в свій час, як і до команди Ющенка. Петро Порошенко – характерний такий український політик, який пристосовувався під ті реалії. Коли перемагали чужі, він ставав бізнесменом. Коли перемагали свої, він ставав політиком. І завжди підлаштовувався під владу, під ті політичні реалії, які на той момент абсолютно склалися. Ніякої кризи між Петром Порошенком і командою партії регіонів, поки вона була при владі, не було. Абсолютно. Він був членом цієї команди тривалий час, підтримував її політику і внутрішню, і зовнішню. Тому мерство – це теж відома історія. Що стосується розслідування, хочу додати. Я очікую, що все-таки Жванія напише відповідні заяви також в європейські правоохоронні структури, тому що вони не зможуть ігнорувати ці заяви. Якщо там будуть заяви з доказами, передачі хабарів європейським політикам якимось, то це може мати ефект бомби для європейського політикуму, і це може вже серйозно вплинути на Україну, але опосередковано через європейські розслідування. Скажіть, на вашу думку, все ж таки Порошенко доволі потужний такий політичний гравець. І людина зі своєю пам'яттю і так далі. І чому, на вашу думку, все ж таки тоді було віддано партію регіонів перевагу Олександру Попову замість Петра Порошенка? Адже вплив самого Порошенка, його фігура значно більш така важка для політикуму. Бо Петру Порошенку не вірили в партії регіонів, не вірив йому тодішній президент, всі вважали його такою, знаєте, дволічною особою. Людину, яка не дотримується взятих на себе зобов'язань, людина, яка все одно завжди буде грати свою гру. Особливо треба врахувати, що Петро Порошенко був членом команди Ющенка в свій час, першої команди, яка не дозволила Януковичу обратися ще в 2004 році. Тому йому не довіряли. І тому був зроблений вибір на користь Попова, який був більш гравцем команди, ніж гравцем всередині команди, яким є Петро Порошенко. Пані Олександро, ваша яка думка з приводу мерських планів пана Порошенка? Питання в тому, а яких результатів чекати і тоді, і зараз. Якщо людина розглядає навіть перемогу, давайте пофантазуємо, лише як трамплін, тобто більша політична складова, ніж управлінська, і насправді тоді столичний кейс – це лише як можливість додати додаткову якусь зірку собі до, я не знаю, там, політичної кар'єри і певний час бути у фокусі уваги, бути все ж таки помітним і безпосередньо дієвість на посаді мера – це вже більш другорядний кейс, але тут використовується саме інформаційно-політична складова. Я не думаю, що Петро Олексійович розглядав на той час, якщо ми будемо розглядати періоди партії регіонів, це як політичну стелю,
Він був амбітний постійно і займав різні посади і в СНБО, в РНБО, і в міністерських кріслах. Ну, тобто різні. Насправді він намагався знайти для себе найбільш якусь там серйозну посаду для того, щоб рухатись далі. І ми розуміємо, що саме це і призвело його вже в крісло президента України. Тобто це не питання одного дня, це серйозний такий крок за кроком робота. А з приводу сьогодні, мені здається, що навряд чи кияни готові бачити Порошенка в кріслі міського голови. По-перше, це не той рівень, це, знаєте, це стрибок назад, це однозначно. І це неможливість, знаєте, вчасно, ось в комп'ютерних іграх є таке поняття, як вчасно зберегти результат, як збереження, так, то це не той випадок. І ще хочу сказати, що Порошенко, незалежно від того, в кого є прозріння, які я вже згадувала, він стає зараз ще більше і більше і більше токсичним. Ну, дивіться, американський кейс з Байденом – це одна історія. Зараз з'являються ще додаткові треки, можуть бути європейські, так, тобто з різних сторін. Насправді ми ж не знаємо, яка там ще, можливо, з'явиться там стенограма, ще щось. Ми, до речі, зараз любителі вступатися за Петра Олексійовича досить часто згадують книжку пана Оланда, його мемуари, так, начебто це зараз плюс Порошенкові. Але якщо подивитися там більш детально, серйозно, я думаю, що навіть ця книжка з цими мемуарами може бути лише в мінус. І в багатьох моментах треба більш детально розглядати, хто що може написати. Тим паче, що сама Меркель, коли, давайте так розуміти, завершить свій політичний цикл, і, скоріш за все, політики, я не думаю, що вона почне там писати мемуари, але ж вона так само може заговорити. І якщо в її сторону, або в сторону її соратників, або навіть її країни покидати каміння інформаційного, знаєте, брудного, то там може бути і відповідь прилетіти. Тому, насправді, знаєте, не жартували б ось такими заявами, якщо вони не підкріплені фактами. А якщо підкріплені, вже готові йти ва-банк, то треба розуміти, що цей карточний будиночок, картковий, він може дуже швидко рухнути і може посипатися дуже багато. Тобто, якщо бажання лише прибрати Порошенка, то треба розуміти, що загалом і для країни Україна може бути дуже серйозні наслідки. Нас просто як партнерів, переговірників, сторону, з якою можна вести справу, взагалі не будуть сприймати адекватно. Так, пані та панове, власне, найбільшою цифрою, що було названо у цих ось відеозверненнях, назвімо їх так, були 4 мільярди. Мовляв, саме таку суму оцінює пан Джванія доходи пана Порошенка за часи його президентства в Україні. І, мовляв, ці гроші він вивів до офшорів. Але, ну, 4 мільярди – це, ну… бюджет якоїсь області, напевно, за річний. І сума величезна, виведена в офшор. Якщо у випадку Януковича це оголосили у міжнародний розшук, найняли спеціальні фірми, що це будуть відстежувати, і якось там намагались повернути, хоча там і успіх був фактично нульовий. Тим не менш, процес йшов. Тут можемо ми очікувати подібних перипетій, пані Олександра? Слухайте, ну, те, що, ну, знов-таки фантазії віртуально, чи міг, чи не міг Порошенко вивести таку суму. Ну, давайте тільки з тих заяв, які лунають. З плівок Деркача Байдена ми знаємо про мільярд оборонних грошей, які виділені, які, скоріш за все, не дійшли безпосередньо по призначенню. Могли їх виводити? Ймовірно. Чи можна це довести? Ну, мені здається, що Порошенко тільки на сьогодні фігурує там в 10 справах, де є вже економічні і там досить серйозні фігурують суми, так само частиною займається оцією доказовою бази. Безпосередньо не наша правоохоронна система, яка б мусила б направити весь свій фокус уваги на це, щоб довести, принаймні по крихтах, познаходити і тоді показати, що масштаб ймовірний, там, умовно, знаєте, хоча б то цей віртуальний оце знайти, а ще краще і фізично, не тільки віртуально. Чи можна додатково розраховувати на допомогу, що владній вертикалі правоохоронній системі хтось надасть ще і буде шукати і знаходити слабкі місця в Порошенка, ймовірно, якщо його опоненти
так само будуть гуртуватися. Але ще й питання в тому, що Порошенко втрачає свою політичну вагу. Подивіться останні рейтинги. Група «Рейтинг» показала, що Порошенко не є ключовим фігурантом, опонентом в країні. Якщо вибори президента були завтра, то в другий тур з Зеленським потрапляє, ймовірно, Бойко, а не Порошенко. Якщо рейтинги Порошенка будуть танути, то і цікавість до нього буде знижуватися. І бажання його, скажімо, схопити, посадити, або, не знаю, там ще щось там прибрати, давайте так скажемо, з політичної гри, буде так само знижуватись. Не він буде ключовим, скажімо, опонентом, ворогом, я не знаю, там, антидодом. Протиставлення буде зовсім з іншим. Я зрозумів вас, пані Олександра. Пане Руслане, ваше ставлення до цієї цифри в 4 мільярди? Цифра цілком реалістична, враховуючи об'єм ВВП і розмір нашого бюджету в Україні, але вона поки що пуста, віртуальна, адже не підкріплена якоюсь доказовою базою. Для порівняння, щоб ви розуміли реалістичність цієї цифри, якщо цього року ми маємо повернути, Україна має повернути приблизно 17 мільярдів боргів, із них цих 17 мільярдів доларів боргів, 4 мільярди – це відсотки. Це 4 мільярди – це чисто відсотки прибутку, які отримують наші кредитори з боку України. Тому цифра реалістична, але віртуальна. Порошенка звинувачують за багатьма справами економічного характеру, звинувачення в частині офшорних різних схем уникнення оподаткування також численні. Порошенко в кінці кінців єдиний український учасник списку, верхньої частини списку Forbes, який за час кризи, тобто 2014 року, не втратив своїх місць, навпаки, став ще багатшою людиною, незважаючи на те, що інші учасники цього списку, наші традиційні олігархи, всі майже втрачали. Пані та панове, дуже мало залишається часу, тим не менш хочеться дізнатися від вас, як від професіоналів цієї справи, чому ж нічого не відбувається? Може, згідно законодавства, слідчі органи беруться за справу після заяви, після написання заяви, після того, як з'являється документ. То, може, слід написати заяву пану Жвані? Чи все ж генпрокурор, до якого особисто звертається Давид Важаєвич, має відреагувати на його усні повідомлення? Пане Руслане. Повідомлення в засобах масової інформації або будь-яке публічне повідомлення про злочин є підставою, може бути підставою для порушення відповідних проваджень. Я думаю, що зараз, на жаль, в українській системі спрацьовує, знаєте, оцей рефлекс непрофесіонала, я б сказав. Дивіться, криворіжські плівки Єрмака, оці нові заяви Жвані, все це влада сприймає як просто інформаційну атаку, не розуміючи те, що вона вже влада, і реагувати на це як на інформаційну атаку не можна. В будь-якому разі потрібно реагувати на це і в юридичній площині. Потрібно ставити крапки, чи хоча б три крапки в цих питаннях, адже інакше їх будуть ставити їхні політичні опоненти. І сприймаючи це просто як інформацію, як політичну технологію інформаційну атаку, влада сьогодні часто бездіяльна. Хоча будемо сподіватися, що все ж таки просто пройшло мало часу, і відповідні провадження все ж таки будуть порушені. Пані Олександра, ваше ставлення ось до того, що фізичної заяви немає, і чи має діяти генпрокурор згідно усних повідомлень? Давайте розуміти, що пані Венедіктова не змогла зміцнити повноцінно і на всіх, умовно, там парах запустити офіс генерального прокурора, щоб той працював і відповів на всі запитання, які вже давно повисли у повітрі. Бо попередник її, пан Рябошапко, себе повністю дискредитував, ми все розуміли. Їй дали новий кредит. Вона, умовно, знаєте, скажімо так, затрималася на старті там, з різних обставин, я не знаю, непрофесійність, небажання, відсутність волі, бюрократичні моменти, багато можна туди дописувати. Але що ми бачимо зараз? Є бажання посилити весь кадрово. Знаємо, що залучено пана Піскуна, так? Можливо, будуть якісь там дорадчі моменти, можливо, потрібно додатково, знаєте, допомога, там, дзвінок другу. Допомога залу. Я не знаю, що їй там потрібно. Якщо вона зможе вчасно, скажімо, умовно затрималася, але побіжить з нормальним темпом, то тоді кредит до нової буде відновлено. Якщо не побіжить, то, знаєте, там вже можна робити що завгодно, в час буде втрачено. Ось головне – не втратити час.
Головне – політична воля, я так розумію. Я дуже дякую вам, пані та панове. Нагадаю телеглядачам, що сьогодні в нас на відеозв'язку була Олександра Рашмідділова, політолог, та політичний консультант Руслан Бортник. Я дуже дякую вам. На цьому, власне, все. Залишайтеся надалі на телеканалі «Перший діловий», аби дізнатися ще більше цікавої, головне, корисної інформації. На все добре і насамперед здоров'я вам та вашим родинам.